Зоопритулок європейського зразка в місті Ірпінь на Київщині будують цілий житловий комплекс для тварин, які постраждали внаслідок війни. Йдеться про сотні собак і кішок, які втратили господарів, отримали поранення, пережили шок під час вибухів. Наша знімальна група побувала на місці будівництва. Кілька історій про те, що довелося пережити тваринам під час бойових дій на Київщині, Харківщині та в інших куточках України в нашому наступному матеріалі. Цього хвостика на прізвисько Хенк волонтери забрали, як самі кажуть, у недолугих господарів тут, в Ірпені. У битві з дворовими собаками він втратив ніс, був агресивний. Спочатку його по-медичному називали важким пацієнтом. Забрали цього песика, він був взагалі в жахливому стані. Але наш лікар, головний в клініці, провела експериментальну терапію. Вона розширила носові проходи, вставила туди імпланти. І зараз в нього вже носик загоюється. У цьому притулку в Ірпені живуть десятки котів і собак із різних куточків України. Ось цю красуню волонтери знайшли в розбитому Ізюмі на Харківщині. Бету вивезли з розбитого окупантами міста. Вона лазила по установці російської «Сонцепек», була ще маленька, зараз вона вже виросла, ми її шукаємо, шукали сім'ю. Вона їде за кордон через два дні. Люди побачили в соцмережах про неї пост і захотіли прийняти її в сім'ю. Війна змінює і людей, і тварин, зізнається ветеринар. Хвостатим, так само, як і нам, зараз, як ніколи, потрібна підтримка і допомога. У нас є тварини з кульовими пораненнями, тварини, яких дуже сильно побили. І ці тварини, незважаючи на це, вони все рівно люблять людей, вони все рівно довіряють людям і все рівно йдуть до ручок і біжать тобі на зустріч. Тобто вони все ж таки не тіряють, мабуть, віри в людей. Усіх знедолених війною тварин врятувати неможливо, розуміють волонтери. Втім, роблять усе, аби надати допомогу якомога більшій кількості хвостатих. От у нас план-схема, де буде видно, як буде виглядати притулок зоопатруль. Там, я сподіваюся, через рік. В Ірпені зараз триває будівництво великого притулку. Засновники кажуть, це буде заклад європейського зразка, аби хвостаті безхатьки почувалися у вольєрах, як удома. Ну, ситуація за 7 місяців, ми вже багато що зробили. У нас 24 повноцінних вольєри. Ми зробили підігрів підлоги в будках. Уже взимку собаки у нас не мерзли. Ну, у нас в планах ще побудувати 50 вольєрів. Будуючи притулок, ветеринари продовжують паралельно рятувати та лікувати тварин, які постраждали в умовах війни. Тому замість закінчити будівництво за 2 місяці, продовжують роботи і півроку по тому. Уже є понад 20 вольєрів із підігрівом підлоги. У планах іще 50. А ось тут, за планами засновників, стоятиме двоповерховий котобудинок з усіма зручностями для тварин і чарівними видами з вікон. Ніна Коломієць, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.